Не можу не звернути увагу на надзвичайно резонансне інтерв'ю Володимира Зеленського таблицю Десант, де він зокрема вперше прокоментував, ну так би мовити, свої стосунки з залужними. Що конкретно він сказав? Значить, якщо військовий вирішив займатися політикою, це його право. Тоді він повинен йти в політику, і тоді він не зможе займатися війною. Якщо ви керуєте війною, маючи на увазі, що завтра ви будете займатися політикою або виборами, то на словах і на передовій ви поводитеся як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка. Тобто, фактично, президент, я не знаю, це вже ви дасте оцінку, але підтвердив, що є певні розбіжності, можливо, так, з ем, Валерієм Залужним. Uh, ну, це інтерв'ю uh, вийшло, і ці слова достатньо так можна сказати, різкі uh, вийшло після. Я так розумію, що якраз після того, як uh, головнокомандуючий збройних сил України Валерій Залужний, uh, дав свою певну там оцінку, uh, на uh, якраз на сторінках іншого видання, Так, да, це вірно. І е, напевно саме це десь і е, президента е, ну, роздратувала. Я можу сказати е, наступне: знаючи, ну так, тільки трішечки, що відбувається м, в, в плані переговорів. Наскільки знову ж таки, е, от е, я не в процесі. Там всередині, але е, трішечки тільки володію інформацією: <кій> наскільки важко дається фінансова допомога, наскільки важко дається вибивання е, будь-якої зброї, наскільки зараз погіршуються взагалі е, геополітичні умови е, по наданню от допомоги саме Україні, тому що Путін чудово розуміє, що ну, він побачив, що все ж таки Захід об'єднався. Він побачив, що санкції ввели. Він побачив, що ембарго там працює, і е, західну зброю нам надають. Більше того, ця західна зброя, щоб вони там не говорили в своїх пропагандистських передачах, але вона набагато влучніша е, і більш. Руйнівна в порівнянні і якісна в порівнянні з радянськими взірцями. Е, тож йому зараз ну вигідно переводити е, перше в більш довгу позиційну війну, е, оцю війну Росії проти України. Це раз і друге, десь розмухувати конфлікти. Ще там президент про це говорив на Балканах. Ми бачимо в Ізраїлі, е, ми бачимо ситуацію, яка от. Е, Ставлення Орбана Старбана е, в Угорщині, ставлення Фіцо в Словаччині, і це потрохи, потрохи починає так е, все більше і більше набувати, ну такого достатньо загрозливого темпа е, для України, і от в цих умовах президент з командою ну дуже важко е, все ж таки е, намагаються вибити максимальну кількість зброї допомоги для України. І коли певні заяви вони. Ну, в принципі, десь йдуть всупереч з його позицією, а, а тим паче від людини, яка має займатися війною, то по-людськи і ну як державний діяч, я трішечки розумію, чому саме такі слова озвучу президент. Ну я розумію про що ви говорите, логіка абсолютно зрозуміла. Але як ви вважаєте, можливо, для того аби. Цей конфлікт не вилився назовні, для того, аби не довелося спілкуватися через видання «The Sun і «The Economist, Можливо, якось потрібно вирішити, тим паче під час війни, це питання в кабінетах в Києві тут, для того, аби цим не скористався ворог, тому що ми бачимо, як це підхоплює російська пропаганда. Ми не розуміємо, як там наші союзники, партнери на це можуть реагувати. Плюс тут ще війна, а ми ну, дві головні особи в цій державі починають між собою. Розумієте, так? То я не знаю, що заважає дорослим людям вирішити це питання окремо в кабінетах. Можливо, певні амбіції, можливо, можливо. втома, можливо, ще якісь ну, виключно такі емоційні і суб'єктивні такі от певні нюанси, але зовсім не об'єктивні. Знаєте, головний принцип в моєї роботі був завжди: це якщо є якісь недорозуміння, суперечки. Хтось щось не знає чи можливо помолився завжди треба спілкуватись. От сіли і проговорили. Якщо треба сісти, проговорити зранку по обіді ввечері, вночі і так кожного дня, значить треба сідати і це робити, тому що в країні ну реально війна. Війна дуже важка. Війна на межі виживання взагалі держави Україна. І всієї нації української тому тут ну право на помилку. Ви знаєте, ну не те щоб нема, а е, систему будь-яку характеризує не те, помиляється хтось з системи чи не помиляється, а як швидко реагують на цю помилку і як швидко її вирішують. Тому я з вами тут повністю погоджуюсь, треба сідати і спілкуватись. І якщо треба е, для того, щоб не виносити зайве там розголос за межі е, певних владних кабінетів, а тим паче за межі України, е, і треба сідати і спілкуватись кожного дня, значить треба сідати і спілкуватись. Спілкуватись кожного дня, поки не знайдеться порозуміння, поки один одного не е, не почнуть сприймати просто навіть на ментальному якогось рівні. Ну, тим паче, да. що все ж таки в країні президент це верховний головнокомандуючич, він головний. це Ну Я розумію, про що ви. П'ять-шість замахів було скоєно на президента. Він про це також сказав і розвиваючи свою думку, додав про те, що фактично Росія не полишає намірів будь-яким способом усунути українського президента. <кій> він каже про те, що, значить, було п'ять-шість замахів, Він каже про те, що росіяни годують операцію, яка умовно називається там майдан, 3 так і це не обов'язково може бути вбивство, але іншими шляхами усунути українського президента. Росія хоче і до цього прагне. Але він сказав ще одну дуже важливу фразу: він каже про те, що своєю чергою Україна також може ліквідувати Путіна, якщо буде така можливість, тому що йдеться про захист країни. І тут цікаво, як ви це прокоментуєте, тут цікаво, чи йдемо ми до цього якимось чином, і як, от наші союзники, так напевно, в першу чергу, Сполучені Штати, можуть трактувати для себе цю заяву. <кій> е, ну, Коротко е, про замахи на президента, то тут нема жодного сумніву, що е, такий сценарій розглядався кремлівським режимом. І якщо е, тут навіть можна говорити не просто про президента Зеленського. Тут е, під час війни, коли президента, не дай Боже, усувають під тим чи іншим е, там, підставами чи, можливо, замах е, скоїли <кій> вдали, то це все. Це певний хаос е, на якийсь період. І можливо цей хаос призведе якраз і до поразки, можливо, ні, але е, така вирогідність дуже величезна. І те, що проти нашого президента готували е, такі речі, ну тут немає жодних сумнівів. А е, що стосується е, підготовки е, до ліквідації е, керівника кремлівського режиму, ну тут ми не будемо е, говорити про Ті можливі версії, яким чином це можна зробити, як і хто буде виконавцем і так далі. Тому що Ну ми тільки нашкодимо безпосередньо самим виконавцям, але можу сказати, що абсолютно законна для України ціль. Абсолютно законна. Я думаю, що Захід. На сьогоднішній день готує різні абсолютно сценарії і різні сценарії поведінки при тому чи іншому е якомусь зміненні в кремлівському режимі. Можливо, ну ми ж. Е Ніхто всі ходять під Богом, як то кажуть, і можливо, навіть в нього буде сердечний напад якийсь і він просто сам помре. Тому вони розглядають це. А хто далі очолить, а чи буде якась революція громадянська всередині, а чи будуть заворушення? А що буде з такими персонажами, як той самий Кадиров, тому що ну, це одіозні такі персоналі, які, можливо, захочуть дірватися десь до власті, можливо, захочуть десь Стояти в сторонці, пам'ятаємо, як він так е, поспішав його війська е, зупинити Пригожина, що аж чотири рази в корок потрапили. Ну, уявіть собі, військова колона, яка потрапляє в корок Тому е, е, Захід такі е, варіанти так само пропрацьовує. І якщо б е, їм би ну конче не потрібно, це було б, то це проговорювалося на вищому рівні так само.